Привіт, друзі! Я зібрала 5 способів, як пофарбувати яйця без хімії. Останній спосіб особливий. Напишіть в коментарях, який спосіб традиційно використовують у вашій сім'ї. Спосіб перший. Для початку підготуємо яйця. Беремо звичайну воду та столову ложку соди. Поміщаємо туди яйця та ретельно вимиваємо їх від залишків бруду та жиру. Додатково витираємо за допомогою рушника. Підготуйте лушпиння цибулі. Я використовую цибулю 2 кольорів. Отже, нам необхідно взяти лушпиння і обережно нарізати його на дрібні шматки. Неважливо, які будуть ці шматки, чи квадратики, чи ромбики, абсолютно не принципово. Якщо необхідно багато шматків, можна їх подрібнити у блендері. Підготуйте звичайний бинт або можна нарізати марлю. Беремо сире яйце, опускаємо його у звичайну холодну воду. Далі опускаємо це яйце у наше цибулиння, яке ми попередньо порізали. Цибулиння буде хаотично прилипати до яйця і цим самим створювати такий цікавий візерунок. Опускаємо яйце на шматок марлі та зав'язуємо цю марлю на яйці з 4 боків, як показую у відео. Це можна зробити або за допомогою звичайної нитки, або резинки, або будь-чого, що у вас є під руками. Я буду використовувати ось таку звичайну резинку для волосся. Залишки марлі обрізаємо за допомогою ножиць та викладаємо яйця у кастрюлю, де будемо їх варити. Для даного способу рекомендую використати стару кастрюлю, яку вам не шкода. Відправляю кастрюлю на плиту, заливаю яйця водою, додаю 1 чайну ложку солі. Далі додаю звичайну зеленку. Я використала 20 мл зеленки і в результаті отримала гарний насичений колір. З моменту закипання варю яйця 10 хвилин. Перекладаю яйця у холодну воду та залишаю їх у цій воді до повного охолодження. Одягаю рукавички, беру яйце, беру ножиці і обережно починаю зрізати марлю. І ось тепер починається найцікавіше. Кожне яйце не схоже на інше, візерунок дуже цікавий. Так як я використовувала 2 кольори цибулі, то малюнок у мене десь темніший, десь світліший. Дуже гарний і ефектний результат. Дуже-дуже цікаво. А основне – дуже просто та натуральні барвники. Для того, щоб колір був більш виразним та яскравим, я використовую звичайну олію. Для другого способу фарбування нам знадобиться куркума. Яйця виходять яскравими, сонячними, абсолютно безпечними, ідеально для великоднього кошика. Акуратно вимиваємо яйця від залишків бруду та жиру. Тепер готуємо натуральний барвник. Нам знадобиться приблизно 30 грамів куркуми, це майже 2 столові ложки. Додаємо трохи води й добре перемішуємо до однорідної пасти. Так куркума краще розчиниться у відварі й не буде грудочок. Тепер куркуму перекладаємо у кастрюлю, де будемо варити яйця. Додаємо літр води, 2 столові ложки оцту, він допоможе закріпити колір. І чайну ложку солі. Сіль запобігає потрісканню шкаралупі. Все перемішуємо і барвник готовий до використання. Поміщаємо у каструльку наші яйця. Я поміщаю обережно за допомогою ложки. Відправляємо каструлю з яйцями на вогонь та чекаємо, поки вони закиплять. Після закипання варимо ще приблизно 10 хвилин. Далі їх можна одразу виймати або ж залишити у розчині на певний час. Підготуйте миску з холодною водою та перемістіть яйця у цю миску, для того, щоб змити залишок куркуми. Далі підготуйте серветку, на яку ви викладаєте яйця. У невеличку ємність наливаємо олію, беремо шматок серветки, змочуємо в олію і протираємо яйця. Це ми робимо для того, щоб колір був більш насичений та рівномірний. Третій спосіб – дуже гарний результат. Отже, підготуйте яйця, лушпиння цибулі і той самий секретний інгредієнт – звичайний рис. Насипаємо лушпиння цибулі у кастрюлю, заливаємо його водою і для більш насиченого кольору я його попередньо проварюю. Далі підготуйте шматок марлі,
Змочуємо яйце у звичайну воду, а потім у сухий рис. Рис, який прилипає до яйця і буде давати той красивий та оригінальний візерунок. Викладаємо яйце на марлю та зв'язуємо краї марлі. Можна за допомогою нитки або за допомогою резинки. Це ж саме повторюємо з іншими яйцями. Далі в охолоджену воду я викладаю яйця. Проварювати цибулиння попередньо не обов'язково, але якщо ви це зробите, то колір буде більш насиченим. Варимо яйця 10 хвилин. Знімаємо з вогню і даємо постояти яйцям у відварі ще 15-20 хвилин. Далі будемо викладати яйця. Для цього беремо тарілку, застеляємо її серветкою та обережно виймаємо яйця. І тепер починається найцікавіше. Ножицями зрізаємо кінчик марлі і знімаємо залишки марлі та рис. Кожне яйце виходить унікальне. На кожному яйці дуже яскраво виражений ось такий крапчатий орнамент. Мені дуже подобається даний спосіб. Я вам щиро рекомендую його спробувати. Або, можливо, ви вже так фарбували яйця. Якщо так, напишіть про це в коментарях. Буде дуже цікаво прочитати. Залишки рису злегка промиваємо водою. Для додаткового блиску змащуємо яйця олією. Четвертий спосіб. Я буду використовувати для даного способу червону капусту. Розрізаю капустину навпіл і буду використовувати половинку цієї капусти. Це приблизно пів кілограма. Нарізаю капусту будь-якими шматками, це взагалі не принципово. Далі пересипаю її у велику кастрюлю для зручності варіння та заливаю водою. Води використала приблизно 1 літр. Відправляю на плиту і проварюю капусту приблизно 30 хвилин. Витираю серветкою, викладаю у кастрюльку, де буду їх варити, заливаю холодною водою, додаю 1 чайну ложку солі та відправляю на вогонь, варю 10 хвилин з моменту закипання. Повертаємося до нашої капусти, проціджуємо її у миску. Далі додаємо 4 столові ложки оцту. Обережно викладаємо яйця у воду. І чекаємо в залежності від бажаного результату. Я очікувала приблизно 1,5 години і отримала дуже гарний та ніжний результат. Для більш насиченого тримаємо яйця довше. Коли пройшов необхідний для нас час, а у мене це 1,5 години, виймаємо яйця на серветку. І тепер важливий момент, що потрібно дочекатися, щоб вони повністю висохли. Ось так яйця виглядають одразу, коли ви їх виймаєте з води. Коли яйця не висохли, ви можете помітити, що фарба може ось так злазити з яєць. Це не помилка вашого фарбування. Просто дочекайтеся, щоб фарба повністю висохла, і тоді вона абсолютно буде дуже міцно і гарно триматися на яйці. Додатково, за бажанням, можна змастити яйце олією для кращого блиску. І ось для порівняння – без олії та з олією. Мені особисто без олії більше до вподоби. І останній, мій найулюбленіший спосіб. Для когось це крашанки з дитинства, а хто не знає такого методу, я вам сьогодні покажу. Отже, для початку нам потрібно назбирати листочки різноманітних форм. Далі підготуйте яйця, які заздалегідь потрібно витягнути з холодильнику, щоб вони були кімнатної температури. Ретельно вимити яйця, підготувати лушпиння цибулі. Заливаємо лушпиння цибулі водою та ставимо до закипання. Далі готуємо наші трави. Вибираємо найкрасивіші травинки. І, звичайно, капронові колготки. Отже, змочуємо травинку у воді і викладаємо на яйце. Акуратно викладаємо так, як ми хочемо, щоб потім був візерунок. Далі натягаємо колготку на руку і ось таким чином ми вкладаємо яйце у колготку. Потім ми затягуємо, перекручуємо та зав'язуємо наше яйце. Далі відрізаємо кінчик та пророблюємо такі маніпуляції із всіма нашими яйцями.
Ось такий проміжковий результат у нас вийшов. Тепер, коли у нас закипіло лушпиння цибулі, ми відправляємо наші яйця варитися у це лушпиння. Варимо в залежності від того, як ви звикли. Хтось варить 5 хвилин, хтось 10, тобто немає різниці, скільки часу ви варите. Все за вашим смаком. Можна залишити ці яйця у цибулині ще на деякий час, тоді колір буде більш насичений. Отже, виймаємо тепер яйця у миску і будемо знімати колготки і дивитися на результат. Ось такий контрастний, яскравий малюнок у вас буде виходити. Кожен малюнок не схожий на інший, тому що це є такі природні, красиві візерунки. Ось такий метод дуже-дуже красивий. Я вам надзвичайно раджу його спробувати, адже це без будь-яких фарбників, тільки природні матеріали. Він виходить у 100%, коли б ви його не спробували. Для когось, як я вже сказала, це метод дитинства. А хто ще ніколи не пробував, спробуйте. Ви точно не пожалкуєте. Додатково, для того, щоб яйця більш були насиченими та красивіше блищали, їх можна змастити олією. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи використовували ви в дитинстві, або, можливо, бабуся вам показувала ось такий метод фарбування, та які трави ви любили використовувати. Буде дуже-дуже цікаво прочитати. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Поставте, будь ласка, лайк для того, щоб підтримати україномовний контент та поширювати його. Дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей!